добре, так я тепер одина. Добре, так я тепер колись так на твоє миле обличчя мене зло себе кличе цієї. Мене не позбутись ніяк. Як простишка ночі, то хоч перетак речі закриють очі, де ти задолить вуха, хто та чи не вночі знати, де ти, знати, де тебе знайти, ти розумієш, я ще ні, це не потрібно мені. Ні, я не духа, не духа, ні слова, не ті слова, говори, не говори. Дорогие друзья, одесские зеленые всегда работали и будут работать на людей и для людей. Львівщина сподівається змусити владу працювати за правилами виборців. В Севастополе нам верят, на нас надеются, к нам и с нами идут. На Сумщині впевнені, зеленим є куди спрямувати свій розум, порядність і професіоналізм. Рівне нагадує, без зелених припущено таких безглуздих помилок, за які доведеться розплачувати століттями. Зелений Крим уверен. Зелена ідея успішна, так же, як і будущее України. Спасибі, дорогі друзі, що прийшли до нас на свято. Я дякую вам від всіх зелених. Я сподіваюся, що коли стане завтра сонце, а воно обов'язково стане, воно покаже нам дорогу, воно дасть нам надію. Бо ми всі діти сонця, старі і малі, бідні і багаті, і всіх у нас одна надія, вона зеленого кольору. Хай живе зелена революція! Спасибі всім, хто прийшов! Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. На дорозі люди сонця чекали, чорні гори смутку вони нагадали, і бажання в небі піснею тіло, та, на жаль, це сонце для людей згоріло. Але нове сонце народилося на сході, посміхнулось нудом, пригорнуло тепло. Нову надію розбудила у народі, відживляла знову все, що давно затепло. Бо пізьмає темінь, ставить на коліна, а любов і світло зрозумілі речі. І підіймались люди, і розпрямляли спини, і відкривали очі, розправляли плечі. І на темній скелі зірки танцювали, королівство ночі вовки завітали. Нагадали люди добре і погане, та, на жаль, це сонце для людей не встане. Вставай, сонце, вставай, сонце, вставай, вставай, сліпий.
просто всі шляхи відкриті. Розбудило в людях дух, що тіло рве тобою. І дойду по кожному міцнішу миті. А без сонця в небі забагато темних знаків. А без сонця небо наче чорний дим. Але сонце завжди веде нас на захід, тож ходімо за ним.